Традиційно у квітні і травні у місті та області наводять лад. Комунальники і добровольці збирають застаріле листя, опорядковують сквери та зелені зони, розгрібають і вивозять сміття. Одним із перших до наведення чистоти стали працівники місцевих органів влади. Прибирали не лише у великих парках, а й на маленьких майданчиках. Під руководством обласного голови, городського голови, прийнято рішення після зими навести порядки на дитячих площадках, скверах і парках, щоб люди, коли перші лучи сонця, могли вийти з дітьми, увидеть, що везде на дитячих площадках наведен порядок і порадуватися весні. Парки убираються, дитяча площадка теж підкрашується. Це наш департамент теж постарався. Вийшов свободне своє час. Ну, діло все полезне. Самі будемо сидіти, самі ростимо дітей, самі тут будемо гуляти і гратися.